Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити, що ви бачите, але не бачили, і чути, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих твоїх. Амінь». З Євангелія від Матея. Сказав Господь своїм учням: «Глядіть, бережіться закваски фарисейської і садукейської. Вони ж перемовлялися між собою і говорили: тому що ми не взяли хліба». Помітив це Ісус і каже: «Чого перемовляєтеся між собою, маловіри? Тому що не взяли хліба? І ви досі не збагнули? Чи ж ви не пам'ятаєте 5 хлібів для 5000 і скільки ви коштів зібрали? Ані тих 7 хлібів для 4000 і скільки ви кошів зібрали? Тож як не розумієте, що я не про хліб вам говорив, коли казав: бережіться закваски фарисейської і садукейської? Тоді ті зрозуміли, що він говорив їм стерегтися не хлібної закваски, а фарисейської та садукейської науки». Сьогоднішнє Євангеліє показує нам, що також і учень Ісуса, той, який з ним постійно перебуває, до нього молиться, з ним розмовляє, будує своє життя, вдивляючись у його приклад, дуже часто може залишитися на поверхні, не увійшовши, не діткнувшись суті слів, які Господь говорить. Апостоли були свідками діалогу Ісуса із фарисеями і садукеями, і його відповіді на їхні прохання про знак з неба, яким би вони хотіли бачити, тобто мати свідчення, ким є Ісус, поза тим, що мали вже стільки знаків, бачили стільки речей, які Ісус чинив. Натомість залишилися, власне, на поверхні своїх переконань. Слово Ісуса не ввійшло, не торкнулося ні їхніх думок, ні їхнього досвіду. Вони залишалися собою. Але щось подібне відбувається і з учнями. Хоча чують слова Ісуса Христа, залишаються на поверхні, власне, того матеріального життя, матеріальних потреб. Турбуються про те, що є матеріальне, що вдягнутися, що поїсти. А учитель вчив уповати, довіряти до Бога, бо подбає, отець подбає за своїх дітей. Не турбуватися, але не клопотатися понад те, тобто понад сили, не втрачати всі сили, так як бачимо це зараз в апостолах. Роздумує цілий час, що слово Ісуса відноситься до їхньої помилки, до їхньої необачності, до їхньої, власне, цього моменту, в якому вони занедбали взяти хліб. Натомість Ісус пригадує: подивися, вже ти мав чудо хліба, 5000 було розмножено і було нагодовано аж 5000 людей, або 7000. І запитує далі: не тільки нагодовані, але скільки залишилося? І ви далі думаєте, що вам щось забракне, маючи Господа? Далі сумніваєтеся в тому, що Бог подбає? Навіть якщо проходимо якусь таку, можемо сказати, заразом з псалмопівцем, темну долину якогось випробування, але бережіться закваски, йдеться про науку. Не співставляймо Євангеліє Ісуса до ментальності світу. Слово Ісуса, Його запрошення, Його бажання мати нас новими, після метаної, переміни мислення, навернення до Його думок, до Його слова, до Його способу життя, до Його жестів, повернутися і бути також догоджати світові. Хотіти бути до вподоби Богові, і хотіти також догодити світові. Господи Ісусе Христе, дай нам Твого Святого Духа, щоб дав нам відвагу сходити кожного дня в глибину Твого Слова. Дозволь нам доторкнутися Твого Слова і Його життєдайної сили. Дай нам відвагу переживати щоденно нашу метаною для того, щоб ці дні, які ще є перед нами, нашого майбутнього,
ми могли використати для того, щоб робити добро і проголошувати Тебе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.